Привіт, діти! Погляньте, у нас сусіди! Ластівки! До речі, Ніку, а ти знаєш, чому у них на шиї чорна смуга? Вони фраки носять! Ми з тобою у звичайнісінькому українському селі, але стоїмо біля хати справжньої відьми. Справжня відьма? Здавна жила тут відьма, і був у неї син, молодий красивий парубок. І коли настав час парубку одружуватися, посватала його мати до дівчини, дочки іншої відьми. Як старомодно! Батьки за дітей все вирішили. Але молоді покохали один одного і раді були такому вибору. Пройшло небагато часу, як побачила стара відьма, що її невістка у чарах нічого не тямить, і розгнівалася. Загаси. Повертайся до матері, нехай навчить тебе чаклувати. Це її мати, інша відьма. Так, мати вислухала дочку, хоча й так знала, що трапилося. Навчіть мене, мати моя, чар. Я повернуся до свого коханого. Добре, дитино моя. Бачиш цю ступу з маслом? Зачерпни та кинь масло у воду. Бачиш, як склювали моє масло? Так і серце моє, і душу мою їстимуть на тому світі за всю кривду, що я здійснила. Вжахнулася донька, і залишила вона свою матір та подалася. Куди вона подалася? Не знаю, може варто за нею? За старими звичаями, якщо довго не було дружини, то чоловік міг взяти собі іншу. Так і тут сталося. Мати-відьма знайшла для сина іншу жінку. Ха, наче він сам жити не міг. Але минув рік, і повернулася дочка відьми до свого коханого. Але, як бачиш, раді їй не були. Не так ти мене зустрічав, коли моїм був. Я так люблю тебе, ластівко моя. І все б закінчилося добре, але... Ластівка, кажеш? Так бути тобі тепер довік ластівкою. Ось звідки з'явилася ластівка. І чорний комірець – це не що інше, як кров на її шиї. Як так? Я думав, вони зрештою будуть разом. А може вони й були потім. Раптом юнак перетворився у сокола. Такий боягуз, максимум у горобця. Може і так. Бувайте, діти. Ми відновили ще одну легенду. До зустрічі!